Так, добрий день, шановні члени спеціалізованої ради. Ми тут двоє. Шановні присутні, шановні члени ради, які присутні у Зумі. Відповідно до порядку присудження ступеня доктора філософії, була створена разова спеціалізована вчена рада Інституту теоретичної фізики з правом прийняття до розгляду та проведення разового захисту дисертації Солохи Клінчак Марії Дмитрівни на тему динаміка дво- та трикластерних ядерних систем в мікроскопічних моделях на здобуття ступеня доктора філософії з галузі природничі науки за спеціальністю 104 фізика та астрономія. Науковий керівник Нестеров Олександр Володимирович, доктор фізматнаук, старший науковий співробітник лабораторії структури атомних ядер відділу теорії ядра і квантової теорії поля Інституту теоретичної фізики імені Боголюбова Національної академії наук України. Голова Ради Гарнштейн Марк Ісакович, доктор наук, професор, завідувач відділу фізики високих енергій Інституту фізики високих густин енергії Інституту теоретичної фізики імені Боголюбова. Рецензенти: Бабенко Володимир Олексійович, кандидат фізматнаук, старший науковий співробітник відділу теорії ядра і квантової теорії поля Інституту теоретичної фізики імені Боголюбова. Гринюк Борис Євгенович, кандидат фізмак наук, виконуючий обов'язки завідувача відділу теорії ядра і квантової теорії поля. Плійко Володимир Андрійович, доктор фізмат наук, професор кафедри ядерної фізики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Михайлюк Вадим Петрович, доктор фізмат наук, Інститут ядерних досліджень Національної академії наук України, завідувач лабораторії. На засіданні присутні усі 5 членів ради. 2 члени в аудиторії і 3 онлайн. Враховуючи те, що ми маємо кворум, ми можемо починати засідання. І дозвольте об'явити засідання разової спеціалізованої вченої ради відкритим. Перш за все, інформація про здобувача. Марк Ісакович, вибачте, будь ласка, це Плійко Володимир Андрійович. Я знаю, що такі є правила, що ті, хто у нас в вченій раді, повинні бути показані, вони повинні включити камери. А тут камери не включені. Ну, щоб там є така офіційна вимога. Є дуже така... вибачаюся. Офіційна вимога. Зараз є. Проблематично, хоча в мене десь була веб-камера, вона не підключена, і на протязі години я не зможу налагодити. Це... Треба було завчасно попередити. Вадим Михайлюк, також Вадим Миколаївич, також ви включіть, будь ласка, камеру. Да, дуже дякую. Це слушне зауваження. Щоб... Всі, хто можуть і повинні включити, будь ласка, ваші камери. Да, вибачаюсь, в мене такої можливості немає. Треба ж було попередити завчасно, а не в останній момент. Це стандарт такий. Ну, так мене що... попередили, що якщо я включу камеру, то в мене можуть бути збої. Я включився, я показав себе. Да, ми бачимо. Бачимо, все нормально, дякую. Угу. Ні, ну мене не попередили завчасно, я не знав. Вибачаю дуже. Ну, по голосу можна ідентифікувати. Ну і потім я... І підпис мій буде. Так що... Зараз, ну, проблематично це. Ну, давайте так, коли він буде виступати як рецензент, то ми
Хоча б на хвилинку. Якщо ви зможете, Володимир, якщо ви зможете, то включіть тоді свій мобільний телефон, і може там ми вас побачимо, хоча б на 5 хвилин. Ну, добре, дозвольте мені продовжити і зачитати основні біографічні дані здобувача. Салоха Климчак Марія Дмитрівна у 2009 році закінчила кафедру теоретичної фізики Львівського національного університету імені Івана Франка та отримала ступінь магістра за спеціальністю фізика. У 2010 році пішла у декретну відпустку. З 12 по 14 роки працювала на посаді інженера у відділі структури атомних ядер. У 2015-му пішла в декретну відпустку, а у 2017 році пішла працювати вчителькою фізики і астрономії, інформатики у спеціалізовану школу номер 165 міста Києва. З 2019 по 2023 рік вона навчалась в аспірантурі Інституту теоретичної фізики імені Боголюбова з відривом від виробництва за спеціальністю 010402 теоретична фізика. Після закінчення аспірантури Салоху Климчак було зараховано на посаду провідного інженера відділу теорії ядра і квантової теорії поля Інституту теоретичної фізики НАН України. З 2023 року і по теперішній час вона працює в Інституті теоретичної фізики, а також у школі, спеціалізованій школі номер 165. Основним науковим напрямком діяльності її дослідження є сильно взаємодіючі системи в мікроскопічних моделях. Тема дисертації – динаміка дво- та трикластерних ядерних систем в мікроскопічних моделях, затверджено вченою радою Інституту теоретичної фізики імені Боголюбова від 19 грудня 2019 року протоколом номер 11. Освітню наукову програму підготовки здобувачів третього освітнього наукового рівня вищої освіти спеціальності 104 фізика та астрономія виконала, і термін завершення 31 жовтня 23-го року. Основні результати дисертації, висновки та пропозиції викладені у трьох статтях, опубліковані в наукових фахових виданнях. 21 грудня 23-го року на засідання відділу теорії ядра і квантової теорії поля Салоха Климчак Марія Дмитрівна зробила доповідь на тему дисертації. 28 грудня 2023 року вченою радою Інституту теоретичної фізики було ухвалено рішення про утворення разової спеціалізованої вченої ради, і воно було підтверджено наказом по Інституту теоретичної фізики від 29 грудня 2023 року. І таку спеціалізовану, одноразову спеціалізовану раду було утворено з правом прийняття до розгляду та проведення разового захисту цієї дисертації на здобуття ступеня доктора філософії у галузі природничої науки за спеціальністю фізика-астрономія. Інформацію про утворення разової спеціалізованої вченої ради було внесено до інформаційної системи Інституту теоретичної фізики. Рецензія від рецензентів, відгуки від опонентів надійшли вчасно та зареєстровані в службі вченого секретаря 13 лютого 2024 року. Таким чином, подані дисертантам до разової спеціалізованої вченої ради документи надійшли в повному обсязі та відповідають встановленим вимогам порядку присудження ступеня доктора філософії. Чи будуть якісь питання, зауваження до цієї інформації? І якщо немає, то нам потрібно затвердити порядок денний, а саме розгляд цієї дисертації. Тому, я думаю, ми повинні голосувати за це.
затвердити порядок денний, а саме розгляд дисертації, яку ми будемо сьогодні розглядати. Хто за, прошу підняти руку. Так, хто проти, чи утримався? Ми так, ну, бачимо? В Zoom голосуємо. Я голосую в Zoom. Добре. Маю руку. Сподіваюся, що видно. Добре. Тобто, порядок денний затверджено, і зараз ми надаємо 20 хвилин для доповіді. Для доповіді основних результатів дисертації. Після чого будуть питання, обговорення і все таке інше. Може, ви його поставитися? Чи як? Не знаю, як правильно. Можна для стола отут? Добре. А, і слайди переключу. Ти... Отут на... Да, це указка, це вниз. Це наступний слайд. Це... Ага, це указка. Я потренуюсь, якщо щоб я це упер. Ага. Це назад. Так. Це уперед, а це назад. Ага. Вітаю, шановні колеги. Сьогодні я хочу поділитись з вами матеріалами своєї дисертаційної роботи, яка має назву «Динаміка дво- та трикластерних ядерних систем в мікроскопічних моделях». Отже, структура моєї дисертаційної роботи ось така. Вона складається з трьох розділів. У першому розділі представлена Т-матриця, у дискретному осліторному представленні. Другий розділ – це фазові портрети квантових систем. І третій розділ – властивості гіперядра H4 лямбда. Об'єднуючим фактором всіх цих трьох розділів є алгебраїчна версія методу резонуючих груп, яка була сформульована ще у 80-х роках Геннадієм Федоровичем Філіповим, була розвинута його учнями. За допомогою цього методу було розв'язано ряд задач для легких ядер і... Але, як і у кожного підходу, в тому числі і в алгебраїчній версії, методу резонуючих груп, скорочено я буду називати АВМРГ, мають місце свої внутрішні питання, відповіді на які є дуже актуальні. Пройти нема, лише ящики поставили. Тому у першому розділі роботи розглядаються питання збіжності результатів при використанні Т-матриці в рамках цього методу, тобто АВ-МРГ. І при дослідженні станів дискретного та неперервного спектрів. Розгляд ми починаємо з модельних... цей розгляд обмежено модельними задачами частинки в полі центральних потенціалів. Отже, що ж ми будемо досліджувати? Головною нашою метою є дослідити та проаналізувати здатність АВ-МРГ описати стани дискретного і неперервного спектру частинки в координатному та імпульсному просторі, наприклад, частинки в центральному потенціалі.
Основними рівняннями, які ми використовуємо для моделювання та розв'язання поставленої перед нами задачі, є рівняння Шредінгера та рівняння Ліпмана-Шмінгера. Я не буду детально зупинятись на цих рівняннях, тільки скажу, що за допомогою всіх цих формул ми можемо перейти до дискретного представлення рівняння Ліпмана-Шмінгера та отримати систему лінійних алгебраїчних рівнянь для коефіцієнтів розкладу Т матриці. Отже, форми потенціалів, які ми використовуємо, вони представлені на цьому слайді. Це потенціал Гаусса, експоненціальний потенціал, потенціал Юкави та потенціал прямокутної ями. І з ось такими параметрами, які наведені на ось цьому слайді. І перейдемо до результатів. Спочатку ми представляємо результати, отримані для потенціалу прямокутної ями, оскільки відомий точний розв'язок на цього потенціалу. І цей слайд ілюструє зображення Т-матриці для двох значень енергії при чотирьох різних осциляторних радіусів у порівнянні з точним значенням, оскільки я сказала, що для прямокутної ями відомий точний результат. Також цікаво зафіксувати, при якому ж значенні осциляторних функцій спостерігається хороша збіжність Т-матриці. Як видно з цього слайда, хороша збіжність що достатньо 75 осциляторних функцій, щоб досягнути збіжності результатів. І переходимо до неперервного спектру. На цьому слайді зображені коефіцієнти розкладу Т-матриці для прямокутної ями, але вже для неперервного спектру. Ми фіксуємо 5 значень енергії і, знову ж таки, для 4 осциляторних радіусів. Було б цікаво представити всі використовувані нами потенціали на одній картинці. І ось така форма, наша форма потенціалу. Отже, коротко розглянувши всі ці результати, ми можемо прийти до таких висновків, що ж ми отримали. Нами виведено систему лінійних рівнянь, розв'язок визначають коефіцієнти розкладу Т-матриці по осциляторних функціях. Ми вибирали 4 потенціали, нагадаю, це гауссівський, експоненціальний прямокутної ями та Юкави. Для того, щоб продемонструвати таку особливість Т-матриці, як вона залежить від форми потенціалу. Також вивчались коефіцієнти розкладу Т-матриці і те, як вони залежать від параметрів осциляторного радіусу. Від таких основних параметрів, як осциляторна довжина та число базисних функцій, які ми залучали до розрахунків. Сподіваємося, що в подальшому таке дослідження сприятиме більш ефективному використанню Т-матриці для реальних фізичних систем в рамках АВ-МРГ. Ну і переходимо до другої глави. В чому ж полягає актуальність другої глави, другого розділу дисертації? Це в тому, що завжди цікаво було і буде вловити перехід між квантово-механічним описом та класичним для описом фізичних систем. Тому ця проблема є цікавою і актуальною для сучасної фізики.
Ми починаємо з фаз, наш другий розділ, фазові портрети квантових систем. Для того, щоб ми вибрали для цього опису такі методи, ми переходимо спочатку в представлення Фока-Баргмана за допомогою ось такого інтегрального перетворення, ядром якого є модифікована орбіталь Блоха Брінка, ксі та ета – це безрозмірні координати, безрозмірна координата та імпульс. І фасові ми отримали дві формули, по яких ми визначаємо фасові траєкторії і будуємо фасові портрети. Фасові траєкторії визначаються як безперервний набір точок у площині. І ймовірність реалізації, а це ймовірність реалізації фасової траєкторії. Цей метод застосовано для одновимірного руху вільної частинки, руху частинки в полі гауссівського потенціалу, а також пізніше ми і до реальної фізичної системи перейдемо. Переходимо до результатів. Ось це представлені результати фазовий портрет та розподіл густини для вільної одновимірної частинки як функцію безрозмірної координати та імпульсу. На цьому слайді ліворуч для одновимірної частинки у полі потенціалу Гаусса і тобто зв'язаний стан і неперервний стан для частинки одновимірної частинки у полі потенціалу Гаусса. І цей слайд вже ілюструє реальну систему 6 літій з ось таким типом кластеризації альфа-частинка плюс нейтрон. І також традиційно фазові траєкторії показані для зв'язаного стану ліворуч та неперервного стану праворуч. Отже, розглянувши такий коротенький огляд результатів, можемо прийти до висновків, що нами досліджено фазові траєкторії для модельних задач, а також для модельних задач руху вільного руху частинки, а також руху частинки у полі гауссівського потенціалу. Показано, що фазовий портрет для станів континууму містить фінітні та інфінітні траєкторії, тобто скінченні та нескінченні. У міру збільшення енергії внесок фінітних траєкторій скорочується, а інфінітні траєкторії згущуються навколо класичних фазових траєкторій. Побудовано фази траєкторії для основного стану та збудженого для ядра літію з типом кластеризації альфа-частинка плюс дейтрон. Всі ці характеристики відтворювалися в рамках вище сказаного методу АВ-МРГ. І також продемонстровано, що фазовий портрет для зв'язаного стану містить лише фінітні траєкторії, тобто скінченні траєкторії. А фазові портрети для високозбудженого стану нагадує фазовий портрет для руху вільної частинки. Перейдемо до останнього розділу нашої роботи. Актуальність полягає в тому, що до сих пір
в ядерній фізиці невідомий потенціал, який обумовлює сильну взаємодію. І тому виявлення нових особливостей цього потенціалу є актуальною проблемою і важливою проблемою сучасної фізики. Отже, ми досліджуємо гіперядра. Коротко скажу, що це такі ядра, які поряд з нуклонами містять принаймні один гіперон. І стало можливим отримувати гіперядра в достатній кількості, яка є необхідною для вивчення, після того, як в ЦЕРНі було створено пучок камінно-смезонів. Це дозволило отримувати гіперони безпосередньо в атомних ядрах за допомогою ось таких реакцій. Отже, які ж розповім про основні характеристики гіперядра H4 лямбда. Це ядро складається з одного протона, двох нейтронів і одного лямбда гіперона. Відповідно до експерименту має два ядерно-стабільні стани. Ось енергія цих станів відповідно, а відносно найнижчого порогу розвалу 3H плюс лямбда – ось така енергія. Розпад відбувається за рахунок слабкої взаємодії по мезонному каналу, а також з невеликою домішкою безмезонного каналу. Оскільки ми працюємо в трикластерних, використовуючи трикластерні моделі, то тут представлені три можливі способи кластеризації, проілюстровані за допомогою ось цих трьох дерев Якобі. Прийдемо до моделей, які ми обираємо для наших розрахунків. Перша і так традиційно складається, що ми розглядаємо алгебраїчну модель осциляторний базис. Хвильова функція нашої системи представлена ось в такому вигляді. Вона складається у внутрішніх хвильових функцій, а також хвильової функції відносного руху, яка розкладається по базису шестивимірного гармонічного осцилятора. І наступна модель, яку ми розглядаємо, це гаусівський осциляторний базис. На відміну від нашої першої моделі, яку ми розглядали, тут функція відносного руху кластерів представляється як сума компонент Фадеєва, а поляризація бінарної підсистеми описується за допомогою гаусівського базису. Дякую. Оскільки наші моделі є мікроскопічними, то в якості вхідних параметрів, вхідні параметри такі. У якості нуклонного потенціалу ми обрали напівфеноменологічний потенціал Хацигави Нагати. В якості n-лямбда потенціалу ми вибрали потенціали з ось такої серії YNG. І зразу ж в реальних розрахунках К-фермі, яке міститься у цих потенціалах, зразу ж стає К-ефективним варіаційним параметром. І Б-осциляторний радіус, також варіаційний параметр, він для того, щоб гарно, чітко описати бінарну підсистему 3H. І тепер розпочнемо демонстрацію розрахунків в моделі АМОБ. Отже, оскільки ми об'явили, що К-фермі ефективним варіаційним параметром, то цікаво представити залежність
зв'язаних станів зліва та середньоквадратичних радіусів справа від К-ефективне. І гарне співпадіння з експериментом в нас отримується при К-ефективне рівне 0,84 фермі мінус 1. І також ми розглядали кореляційні функції станів для основного стану, та для 0 плюс та 1 плюс, при двох різних значеннях К-ефективне. Отже, тепер перейдемо до розрахунків в іншій моделі, яку ми використовували, моделі АМГОБ. Тут представлено залежності рівнів 0 плюс та 1 плюс від чисельного значення К-ефективне, а також положення рівнів при використовуваних нами в розрахунках К-ефективне. Отже, тепер ще розглянемо такі результати. Дана таблиця коротко ілюструє такі можливі варіанти розрахунків. В першому варіанті вибиралися лише всі можливі способи кластеризації плюс поляризація бінарних підсистем. Другий варіант включає тільки один спосіб кластеризації, а саме дейтрон плюс нейтрон плюс лямбда гіперон, і також враховується поляризація бінарної підсистеми. Третій варіант виключає поляризацію і полягає в тому, що опис бінарної підсистеми зводиться до їх опису звичайними оболонками з функціями. Який ми можемо зробити висновок? Тобто, згідно даних цієї таблиці, ми отримуємо висновок, що домінуючим способом кластеризації є дейтрон плюс лямбда гіперон, і що необхідно здійснювати поляризацію бінарної системи. А також те, що розрахунки в наших двох моделях АМОБ і АМГОБ практично співпадають. І оскільки ми вже розповіли, що необхідним є включати поляризацію бінарної системи, тому було б доречно представити залежність масового середньоквадратичного радіусу підсистеми при H від відстані між лямбда-частинкою та центром мас цієї бінарної підсистеми. І перейдемо до порівняння наших результатів з результатами інших авторів та експериментом. Тут порівняння наведені в цій таблиці, але більш наглядно вони продемонстровані на ось цьому графіку. Це те саме, що ті таблиці, просто на графіку воно краще виходить. І ми бачимо, що наші результати тут AUR. Практично не випадають з результатів, отриманих іншими авторами, які використовували більш послідовні моделі та з експериментальних результатів. Отже, що ж ми можемо навести у висновку? Нами продемонстровано те, що домінуючу роль відіграє кластерне представлення, бінарна система дейтрон плюс нейтрон плюс лямбда гіперон. І при тому таке твердження, що гіперядро H3 лямбда можливо представляти як кор H3 та лямбда гіперон, потрібно розглядати як перше наближення. І тому, хоча лямбда N взаємодія є значно слабшою та короткодіючою, ніж NN взаємодія, все ж таки лямбда частинка може певною мірою поляризувати під систему H3. Дякую.
мали б сказати про ваші публікації і доповіді на конференції. Все добре, я забула. Тобто ці матеріали роботи було представлено на семінарах інституті теоретичної, в нашому інституті, також в інституті електронної фізики на Ужгороді, в інших інститутах України. Ось тут список, де... І ось мій список публікацій. Але ми не зупиняємося, і будуть ще публікації. Дуже добре. Дякую. Не переключаю. Дякую за доповідь. Так, ви поки що не сідайте, тому що зараз можуть бути питання по доповіді і по самій дисертації від членів спеціалізованої ради і присутніх в Zoom. Якщо є питання, будь ласка, піднімайте руку або прямо задавайте їх. Якщо є питання, будь ласка, піднімайте руку або просто задавайте це питання в Zoom чи в залі. В мене є питання, Плюйко Володимир Андрійович. Питання таке, там у вас, мені здається, 13-й слайд, коли була перша частина, ви показували параметри потенціалів, сказали, що розрахунки велися конкретно для таких потенціалів. Питання таке, чому ви вибрали самі ці значення потенціалів? Вони якось відображають якісь факти там, чи допомагають щось обчислювати, чи просто так взяли. Тому, чи буде збіжність такого ж типу і для інших параметрів потенціалів? Наскільки вони універсальні, ці параметри потенціалів? Вибирались таким чином, щоб отримати принаймні один зв'язаний стан. А наскільки вони універсальні? Вони це стандартні якісь такі. А чому саме вас цікавило, щоб був один стан зв'язаний? Бо нашою метою було дослідити стани неперервного, дискретного та неперервного спектру. І плюс... мабуть, це найпростіші потенціали, так? З усіх... Звичайно, ми вибрали найпростіші форми. Дякую. Є ще питання? Будь ласка, задавайте питання поки що. Так, якщо питань немає, ми рухаємося далі. Тепер ми переходимо до рецензій і відгуків. Рецензії і відгуків. Так, звичайно. Дивіться, усі рецензії і відгуки оприлюднені на офіційному сайті Інституту теоретичної фізики в порядку та в строки, які визначені порядком присудження. Порядком присудження наукових степенів. Тобто, ми зараз надаємо слово опонентам і рецензентам, але моє прохання таке, не зачитуйте весь ваш повний відгук, а коротко формулюйте ваше відношення до дисертації, а потім дуже ретельно зауваження, тому що це важливо, і зауваження мають прозвучати точно так, як вони сформульовані в ваших рецензіях та відгуках. А, і
ми надамо слово для відповіді на ці зауваження. І так, почнемо з відгуків офіційних опонентів. Плійко Володимир Андрійович, доктор фізматнаук, професор кафедри ядерної фізики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Будь ласка, коротко, ваше відношення до дисертації і більш детально ваші зауваження. Ну, зауваження мої представлені на цьому слайді, який є. Відповіді, я дивлюсь, якщо шановна пошукачка може прочитати і сказати свої відповіді. Так, як написано, то, в принципі, я задоволений відповідями. Відносно загального відношення до дисертації, я вважаю, що всі норми офіційні, які є до дисертації на доктора філософії, виконані нормативні. Кількість робіт відповідає нормативу. Робота була представлена на конференціях. З доповіді видно, що здобувач, вона орієнтується і добре знає матеріал. Так що я вважаю, що вона робота заслуговує і відповідає дисертації доктора філософії, а пошукачка заслуговує на присвоєння ступеню доктора філософії в цілому. Тобто таке моє ставлення до цієї роботи. Звичайно, є нюанси, якось там деякі розділи, може, не зовсім об'єднуються в цілому, але результат такий, що всі норми виконані, і вона розуміється на матеріалі, тому заслуговує, звичайно. Дуже дякую. Yeah. Дуже дякую, Володимир Андрійович. Ну, я думаю, що оскільки ці зауваження і відповіді є на екрані, то, мабуть, не потрібно їх зачитувати. І... Ну, коротко, я можу коротко сказати. Ну, формально здобувач повинен якось зачитати і сказати, да, формально, да. Добре, добре, будь ласка. Лаконічно. Тобто... О, трин вишки. Дякую. Тобто, у першому розгляді детально розглянуто властивості та матриці в дискретному осреторному представленні, але я вважаю, що задача не зовсім доведена до кінця. На мій погляд, треба було б отримати хвильові функції для розглянутих задач і співставити їх зі збіжністю для хвильових зі збіжністю коефіцієнтів розкладу та матриці. Ну, так, я згодна з цим зауваженням, це було б вірно. І в другому розділі побудовані фазові портрети для основного стану та високозбудженого стану 6-го літію. Та продемонстрована досить прозора картина для фазових траєкторій, але я вважаю, що було б цікаво представити подібні результати для якогось іншого проміжного стану по енергії. Так, я погоджуюсь, це було б дуже цікаво. І в третьому розділі при дослідженні властивостей гіперядра А4 лямбда використовувались дві моделі АМ-ОБ та АМГ-ОБ. І чому, наприклад, остання ця версія, остання відрізняється від АВ-МРГ. Тобто я поясню коротко це тим, що метод АВМРГ передбачає, що маса частинок системи однакова, а в нас ми використовуємо
інші моделі, тому що наша система складається з частинок різної маси, і тут виникають труднощі при виділенні центра мас, і приходиться їх відразу ще у твірних функціях виділяти центр мас руху частин. Так, я згоден з відповіддю. Да. Дякую. Тобто, я вважаю, що здобувач заслуговує на присудження ступеню доктора філософії. Дуже дякую, Володимир Андрійович. Так, ми переходимо до другого опонента. Це Михайлюк Вадим Петрович, доктор фізматнаук, професор, завідуючий кафедри Інституту ядерних досліджень Національної академії наук України. Будь ласка. Доброго дня, шановні колеги. Я не завідуючий кафедри, я завідуючий лабораторії і взагалі-то не професор, але це таке. Я буду ще більш краток, аніж Володимир Андрійович. Я можу тільки приєднатися до того, що він сказав. Я не бачу на екрані тих зауважень, які я надав на цю дисертацію. Але оскільки я написав в своєму відзиві про те, що здобувачка може бути представлена на ступінь, то ну що мені ще далі казати? Тобто заслуговує, так? Да? Чи ні? Так, я це написав у відзиві. Добре чути. Ви підтримуєте дисертацію? Зрозуміло, так. Так, а зауваження у вас одне чи більше? Тому що зараз... я пам'ятаю, в мене було два зауваження. Два зауваження, добре. Тоді зараз, ми їх зачитаємо і буде дана відповідь. А ви скажете, чи ви задоволені цією відповіддю чи ні? Я коротко перекажу зауваження. Перше зауваження... Ні, ви прочитаєте точно, як воно є. Зв'язання модельних задач у розділі 1 обмежено чотирма потенціалами: гауссівський, експоненціальний, юкави та потенціал прямокутної ями. Доцільно було б в даних розрахунках використати також потенціал Хюльтена, найбільш прийнятний та широко використовний для легких ядер. Так, було б дуже цікаво розглянути також потенціал Хюльтена в якості точно розв'язаної задачі. Це є в степені мінус х розділити на 1 мінус є в степені мінус х. Наступне зауваження. Твердження, що кластерна конфігурація дейтрон плюс нейтрон плюс лямбда гіперон в гіперядрі являється домінуючою, представляється розумним, але не дуже обґрунтованим, оскільки в роботі не було проведено порівняльних розрахунків із використанням інших можливих конфігурацій даного ядра. Наприклад, найпростішої двокластерної конфігурації. Може, я не дуже яскраво навела, підкресла це в тексті, але в таблиці 9 на 91-й сторінці у третьому рядку, на 81-й сторінці є відповідь на це зауваження. Ну, яка ж відповідь? Відповідь, що необхідно враховувати поляризацію бінарної підсистеми, а це буде підсистеми 3H.
І що це означає? Я так розумію, що то може бути питанням для подальшого розвитку даних досліджень. Ну, сама 3H без поляризації, вона зводиться тільки до опису оболонковими функціями, якщо не враховувати поляризацію. Це в останньому варіанті таблички ми не враховували. І згідно з тих цифр, які ми отримали, вони дуже сильно відрізнялися від тих результатів, де була врахована поляризація і розглянуті всі можливі типи кластеризації. Тобто ви вважаєте, що в дисертації показано, що таке представлення є більш фізичним або більш обґрунтованим із результатів цієї таблиці. Я не так яскраво. Добре. Вадим Петрович, чи задоволені ви відповіддю на ваші зауваження? Я задоволений тим, що я бачив, коли читав дисертацію. Наразі відповідь, то можна обговорювати, можна ще там сперечатися, але все в дисертації, з моєї точки зору, вона відповідає усім вимогам, і людина, яка представляла нам дисертацію, я вважаю, що вона може бути кандидатом наук, чи як. Добре, дякую. Дякую. Тепер переходимо до наших рецензентів. Бабенко Володимир Олексійович, кандидат фізмат наук, старший науковий співробітник відділу теорії ядра і квантової теорії поля Інституту теоретичної фізики імені Боголюбова. Прохання те ж саме. Коротко, кілька слів, загальне враження від дисертації, і потім більш детально або дуже детально всі ваші зауваження. Так, я зрозумів процес і зараз вирішимо, як краще роботу, бо в мене багато зауважень, але кілька слів, сподіваюсь, мене чутно, загальне враження про дисертацію. Звичайно, воно дуже позитивне. У роботі розв'язувались актуальні реальні задачі. Сподобалась перша глава дисертації чи перший розділ. Завжди на найпростіших модельних прикладах або потенціалах можна щось побачити, вони не втрачають свою актуальність та цікавість. Але центральною, звичайно, є третя глава або третій розділ, де досліджувалися властивості гіперядра H4 лямбда. Взагалі, гіперядра – це дуже цікавий та важливий об'єкт дослідження сучасної ядерної фізики в силу ряду причин. Розрахунки показали, що дуже цікаві нормальні результати отримані, які є і цікавими, і які знаходяться у відповідності із експериментальними даними і з результатами розрахунків інших робіт. Тому загалом я, звичайно, вважаю, що пророблена при підготовці дисертації робота заслуговує високої оцінки, а сама дисертаційна робота виконана на достатньому теоретичному рівні високому. Задачі є актуальними, і в цілому дисертантка, звичайно ж, заслуговує на присудження ступеню доктора філософії, або як це зараз називається. Значить, зауважень тут багато. Я думаю, що зручно було б побудувати таким чином. Я вибачаю, що це займе якийсь час, але оскільки у інших опонентів та рецензентів було мало зауважень, я можу для протоколу зачитувати зауваження, а дисертантка може відповідати.
І так по порядку. Але з цих зауважень основними я вважаю два. Навіть зверну увагу. Ну, інші так, більш технічні, можливо. Значить, зауваження наступні, я там, не знаю, на екрані. Так, щось тут. На екрані поки що ми їх не бачимо. О, зараз бачимо. Так, ну, сподіваюся, що вони тут правильно відображені, тому я буду по порядку зачитувати. Так, перше зауваження. На мій погляд, у дисертаційну роботу дуже бажано було б додатково включити обґрунтування та доповнюючи мотивацію необхідності розгляду саме те матриці і її дослідження у порівнянні з такими відомими фізичними характеристиками розсіяння, як S-матриця або фаза розсіяння чи перерізи розсіяння. Оскільки із контексту, на мій погляд, залишається дуже зрозумілою мета дослідження саме те матриці, а також мотиваційний зв'язок з попередніми існуючими роботами по даній темі, що було б цікаво прояснити та додатково обговорити. Якщо можна, ще кілька слів скажу, що тут на екрані не відображено. Якби з особистого спілкування із дисертанткою, із науковим керівником, і це питання, і ряд інших питань вдалося, так би мовити, прояснити і прийти до більш, так би мовити, так. Хорошої... Володимир Олексійович, так. Володимир, це дуже добре, але ми повинні тут формально дати відповіді на ваші питання, а не тільки якісь посилання на те, що... Тому після того, як ви зачитали це зауваження, ми даємо Мар'яні слово на те, щоб вона відповіла. А потім буде ваше друге зауваження і так далі. Добре. А коментарі в кінці. Добре, зрозумів. Так, було б... Потрібно було детальніше обґрунтувати, але чому саме те матрицю ми розглядаємо в цій роботі. Але просто, якщо сказати простіше, то ну, весь час всюди розгляді задач і розв'язання задач для легких ядер використовували S-матрицю. А ми якраз хотіли подивитись, наскільки зручно те матрицю використовувати в дискретному представленні. Ну, я згодна з рецензентом в тому, що співставлення цих підходів в дисертаційній роботі проведено настільки детально, при тому, що ну, робіт на цю тему практично не існує. Так, я задоволений відповіддю і все ж таки скажу, що... Добре, тоді давайте друге ваше зауваження. З спілкуваннями, так, але ну там трохи не вистачає по першому зауваженню посилання на інші роботи. Це актуально, як мені роз'яснили, саме те матрицю розглядати. Так, друге зауваження, так, зачитаю для протоколу. Також, з моєї точки зору, у дисертаційній роботі треба було б десь на початку нагадати основні означення, що стосуються простору Фока-Бахрмана та представлення Фока-Бахрмана. Зокрема, також дати формальні означення змінним ксі та ета, які використовуються при переході до простору Фока-Бахрмана. Ну так, я згодна з цим зауваженням, що треба було більш обґрунтовано надати ну, теоретичний мінімум для простору Фока-Бахрмана. І дійсно в роботі чомусь забула означити величини безрозмірну координату та безрозмірний імпульс ксі та ета. Ну, а також конфігураційний простір, в якому ми працювали. Добре. Добре, я, звичайно, задоволений відповіддю. Ну, все ж таки скажу, хоч Марк Ісакович сказав, що наприкінці, але може зручно все-таки по зауваженням так рухатись по одному. Ну, хотілося використати дисертацію також як для
самоосвіти, так і для посилань, а виявилося, що посилань деяких немає, було б зручно, якби вони були. Зокрема, відносно того, що таке простір Фока-Баргмана і означення. Ну, але є як є, вже коли я зауваження це висловлював, вже нічого в дисертації змінити неможливо було, тому так. А взагалі я задоволений так. Значить, тоді можемо переходити до третього зауваження. Давайте. Так, третє зауваження. Впродовж усієї дисертаційної роботи авторка використовує термін «довжина осцилятора», якому надано значення, який швидше схожий на деякий сленг. З моєї точки зору, потрібно було б дати цьому використаному параметру строге означення та пояснити його зв'язок із звичними відомими характеристичними параметрами гармонічного осцилятора, такими як маса, частота та коефіцієнт жорсткості, які зазвичай використовуються у теорії гармонічного осцилятора. Мабуть, під цим використаним терміном довжина осцилятора мається на увазі якийсь осциляторний параметр, що має розмірність довжини. Однак йому треба було б дати означення. Ну, тут я погоджуюсь, але просто я дуже часто зустрічала цей термін, і мені здалось, що ну, всі... що це дуже відома величина в фізиці квантового гармонічного осцилятора, і що всі це ніби знають, і тут не буде виникати запитань. І ця величина при розв'язанні задачі для квантового гармонічного осцилятора використовується для обезрозмірювання цього рівняння. Ну, тобто я згодна повністю з зауваженням. Так, я згодний з відповіддю. Ну, було б зручно, якби означення було дано у дисертаційній роботі, так би, як і читати було б зручніше, і згадати. Добре, можемо до наступного зауваження перейти. Так, четверте зауваження. На сторінці 39, ну воно таке більш технічне, на сторінці 39 дисертаційної роботи у формулі для величини константи h квадрат поділено на 2m фігурує значення 41 поділити на 47, що мабуть є помилкою, і тут має бути написано 41.47 через десятичну крапку або десятичну кому. Тобто дійсне значення, мабуть. Ну, так, це моя неуважність при наборі поспіхи. Так, ну, знову ж таки, оскільки вже не можна було внести виправлення в остаточний варіант, то залишається як є, ну, було б зручніше, якби все було. Тим більше використовувати ці параметри для розрахунків. Так, ну, можемо до п'ятого зауваження перейти. П'яте. У першому розділі дисертаційної роботи не дано жодного обґрунтування чи взагалі обговорення конкретного використаного вибору чисельних значень параметрів розглянутих потенціалів, їх радіуса та глибини. Принагідно було б важливо та цікаво цей вибір пояснити та обґрунтувати. А також було б цікаво обговорити можливості вибору інших чисельних значень цих параметрів та взагалі можливу чутливість отриманих результатів до цього вибору. Тобто наш вибір базувався на тому, щоб ми щоб розглянути короткодіючі потенціали, але їхня ну, форма тих потенціалів така, що вони мають різну швидкість спадання від потенціалів з різких країв, наприклад, це прямокутна яма, до більш-менш протяжних. Тобто, крім станів, і також крім станів, потрібно було так вибрати параметри потенціалів, щоб крім станів неперервного спектру, ми могли би ще вловити і стани дискретного спектру. Ну, щоб хоча б один зв'язаний стан був, як я вже раніше казала, хоча дійсно більш широке дослідження, яке ви вказуєте, було б дуже
доречним. Так, добре, дякую. Ну, загалом задоволений, але якщо на майбутнє, можливо, додаткові дослідження. Да. Так, наступне зауваження, шосте. У першому розділі дисертаційної роботи, з моєї точки зору, варто було б дати більш детальний опис та інтерпретацію рисунки 1.1, 1.3 та методів, використаних при розрахунках та їх побудові, а також подати додаткові пояснення та коментарі щодо розрахованих залежностей. Зокрема, цікавим, але незрозумілим є відображений на нижньому рисунку 1.3 ефект осциляції для експоненціального потенціалу в області n від 20 до 50. Адже для інших потенціалів цей ефект відсутній. Було б цікаво отримати пояснення та коментарі на тему можливих причин та наслідків даних осциляцій. Ну так, я згодна, що варто було б детальніше обговорити рисунки 1, 1, від 1 до 1, до 1 і 3. А щодо останнього рисунка 1 і 3, навіть можу вам показати мої на останньому слайді. Ці осциляції, вони не мають фізичного змісту. Це наслідок того, що в тому інтервалі матриця погано визначена. І ці осциляції, вони практично не впливають на наш результат. Ось цей малюнок, про який ви запитували. Да, бачу. Це яке було питання? Вертаємося. Це було. Да, добре, я погоджуюсь. Ну, воно цікаво. Якщо фізичного змісту немає, ну, то хай так і буде, це добре. Тобто математичний артефакт, ну, це завжди може бути якісь присутні математичні артефакти. Так, сьоме зауваження. Висновки глави 1, з моєї точки зору, занадто стислі та замалі. Треба було б дати додаткові пояснення та коментарі до головних отриманих результатів та розширити пояснювальну частину, що було б корисно, інформативно та цікаво. Ну так, я погоджуюсь з цим зауваженням. Варто було б більше пояснити. О, це великий дуже. Так, ну от восьме зауваження, це основне від мене, як я вважаю, воно дещо більш детальне, вибачаюсь, відносно галасовського базису. Ну, для протоколу я його тоді зачитаю повністю. З моєї точки зору, недостатньо чітко визначено і підкреслено значення та особливість галасовського базису розкладу функції відносного руху частинок у третьому розділі дисертаційної роботи. Адже у першому розділі дисертації вводиться та використовується гаусівський потенціал, який водночас, як добре відомо, не є точно розв'язаним потенціалом. Відповідно, набір гаусівських функцій гаусіан, що використовується у третьому розділі, не є набором власних функцій потенціалу Гауса, як можна зрозуміти. А це є, мабуть, просто параметризаційний набір деяких функцій, що містить певні варіовані параметри. Тому принагідно варто було б більш чітко, конкретно і послідовно дати означення цьому набору базисних функцій. А заодно незрозуміло і варто було б прокоментувати взагалі можливість і надійність розкладу по цій системі гаусівських функцій, оскільки ця система може бути неповною в силу того факту, що вона не є системою власних функцій якогось гамільтоніана чи взагалі армітового оператора. А тому, відповідно, по відношенню до цієї системи не діють відомі встановлені теореми можливості розкладу по повних системах базисних функцій. В силу останнього факту бажано було б додаткову можливість такого розкладу прокоментувати. І взагалі не досить зрозуміло, чи можна цю систему гаусівських функцій називати базисною чи базисом, оскільки вона не є системою власних функцій армітового оператора, на відміну від системи власних функцій гармонічного осцилятора. До того ж, незрозумілим є факт, чому у на перший погляд двох однотипних базисних системах функцій, осциляторній та гаусівській, індексування цих базисних функцій виконується різною кількістю квантових чисел, трьома у першому випадку і двома у другому випадку. Також у зв'язку із вищесказаним
не дуже зрозумілими залишаються деталі знаходження та використання коефіцієнтів розкладу по гауссівській системі функцій у зв'язку з їх взаємною неортогональністю, яка слідує із вище згаданого факту, що ця система функцій не є системою власних функцій армітового оператора. Усі ці питання бажано та цікаво було б додатково прокоментувати. Тобто, почну з того, що так, дійсно, мало пояснень було в дисертаційній роботі. Але щодо того, що ви зробили зауваження, цей базис не є, гауссівський базис не є власною функцією армітового оператора. То тут з точки зору математики, ну, доведено, що набір гауссівських функцій є повним при використанні різних довжин гауссів. Хоча навіть якщо він і не є ортогональним. Ну, взагалі в ядерній фізиці часто це використовується в якості опису наклонно-наклонних потенціалів, які задані у гауссівській формі, і також нумерація гауссів, номери гауссівських функцій, відповідно, так як і осциляторних функцій, можна, ну, вважати квантовим числом. Ну, я погоджуюсь, що тут дуже мало описана така, чому саме використовується цей базис в гауссівській формі. Добре, дякую. Ну, загальною відповіддю я задоволений, а частково там в результаті спілкування, що все-таки це велика наука, цей гауссівський базис чи розклади. Тут і математика, і я... Да, як мінімум, дуже бажано було б, якби були посилання на роботи, чи монографії, чи підручники, а вони відсутні, але, так би мовити, в остаточному варіанті дисертації вже не можна було робити зміни, тому, на жаль, що відсутні посилання. Так, я згодна. Треба було більше посилань надати. І на математичні підручники також. Так, да, це було б зручно і корисно. Так. Так, дев'яте зауваження. У таблиці 3 третього розділу дисертації на сторінці 82 в останньому крайньому правому стовпчику експеримент для основного стану 0 плюс та першого збудженого стану 1 плюс досліджуваного гіперядра H4 лямбда подано практично одне і те ж саме чисельне значення – мінус 10,52 та мінус 10,53 відповідно, що, очевидно, є помилковим, потребує виправлення. А, ну так, це друкарська помилка, там замість 10,7 мало бути. Це моя неуважність. Ну, а можливо, 9 там замість 10? 9, так. Ну, так, да, в інших місцях – ні. Ну, як там на слайдах вказано це. Так, да. Але це незручно, ну, до таблиці звертаємось, і не дуже зручно, що не бачимо реального значення. Так, ну, я але, згодна. Але ж знову таки виправити вже в останньому варіанті можливості не було. Так, наступне, 10-те зауваження. Не всі літературні посилання у тексті дисертаційної роботи, на жаль, є правильними та коректними. Наприклад, твердження на сторінці 21 про те, що весь шлях розвитку цієї моделі можна прослідкувати по книзі 15, залишається незрозумілим і, очевидно, є неправильним, оскільки пункт 15 у списку літератури – це не книга, а стаття, присвячена до того ж іншій темі. Перелічити усі наявні невідповідності при літературних посиланнях при цьому немає можливості. Ну так, це моє недоопрацювання. Я, мабуть, поспіхом, ну, дуже багато чинників, не буду все пояснювати. Оце... Ну так, да, я зрозумів, ну просто, що хотілося використати дисертаційну роботу як і для самоосвіти, і як джерело посилань, а воно
Там не дуже зручно, але знову ж таки, вже остаточний варіант, звичайно, внести корективи вже не було можливості. Зрозуміло. Ну і останнє 11-те зауваження. Представлена дисертаційна робота, на жаль, містить багато орфографічних, стилістичних та загалом мовних помилок різного характеру. Даний факт у теперішній час є достатньо дивним, зважаючи на широку наявність у наші часи різноманітних інструментів перевірки правопису, граматика, орфографії та інше, пов'язаних із різними комп'ютерними програмами та інтернет-ресурсами. Перелічити усі наявні мовні помилки та невідповідності при цьому немає можливості. Ну так, це моя неуважність, це також були великі технічні труднощі. Ну і роботу треба було здати в визначені терміни. Ну зрозуміло, але хоча б один раз прогнати у редакторі там перевірки. Ну, у всіх редакторах і онлайн-сервісах є програми перевірки і граматики, і орфографії, і штучний інтелект зараз. Тобто, хоча б один раз і більшість цих невідповідностей, мабуть, знялася, бо так в деяких місцях важкувато читати. Ну, вже є як є. Дякую. Добре. Дуже дякую за зауваження і за відповіді. Ну... Да, ну наостанок хотів те, що я і на початку сказав, що, звичайно, з моєї точки зору дисертантка виконала достойну велику роботу, актуальну, цікаву, на достатньо високому рівні, тому вважаю, що дисертантка, звичайно ж, заслуговує на здобуття ступеня доктора філософії. Тобто в цілому роботу оцінюю дуже позитивно. Добре, добре. Я вважаю, що такий дуже прискріпливий розгляд дисертації є дуже важливим. І усі зауваження є дуже-дуже важливими і корисними. Єдине, що звичайно, серед цих зауважень є такі, які не можна було... знати до того, як ви побачили текст дисертації. Але деякі загальні зауваження, які ви зробили, дуже слушні, ви могли би задати і раніше на доповідях наукових, на семінарах, на представленні дисертації. Тому дещо... Так, але ну, моє побажання таке, що... На наступне розглядайте ці зауваження дуже, дуже слушні і важливі не тільки на захисті якихось дисертацій, але на семінарах і на представленні робіт чи на доповідях на конференціях. Але так, я згодний, приймається. Але да, добре, добре, дуже дякую. Я не знав наперед, що буду рецензентом. Ну, так ви працюєте в цьому ж відділі, і ви повинні були слухати ці доповіді і рік тому, і два роки тому, і в грудні місяці року. Але добре, в любому... Ось дуже підтримую. Але я вважаю, що наукова дискусія, наукові зауваження... Який би час вони не були зроблені, вони будуть дуже корисними. Зараз ми переходимо до виступу другого рецензента Гринюка Бориса Євгеновича, кандидата фізмат-наук, виконуючого обов'язки завідувача відділу теорії ядра і квантової теорії поля. Тобто те ж саме. Коротко. Ваше ставлення до дисертації і потім більш. Ну, в цілому, дуже позитивний відгук знаходиться на сайті, тому я головне відзначу, що з моєї точки зору слід вважати, що представлена до захисту робота виконана на високому теоретичному рівні. Вона являє собою цілісну та завершену наукову роботу, яка стосується подальшого розвитку використаного методу, ну, мається на увазі алгебрична версія методу резонуючих груп.
та отримання нових цікавих результатів в області ядерної фізики. Достовірність та обґрунтованість проведених досліджень визначається використанням відповідних сучасних математичних методів та порівняння отриманих результатів з експериментальними даними. Результати, наведені в дисертації, опубліковані в трьох статтях у, ну, як воно називається, фахових провідних вітчизняному, значить, і зарубіжних наукових журналів. Якість та обсяг проведених досліджень, особистий внесок дисертантки не викликають сумніви, тому я підтримую присвоєння звання доктора філософії Мар'яні Солохі-Климчак. Звичайно, у мене є зауваження, воно вже відзначалося, я коротко скажу, це граматичні друкарські помилки. А деякі зауваження, вони скоріше носять характер побажань, тому Мар'яна зараз на них відповість, я з ними погоджуюся заздалегідь. Так, ну от. Прочитайте ваше зауваження. Так, добре. Добре. Значить, в першому розділі при розв'язанні модельних задач розглядались стани дискретного неперервного спектру. Ну і мені, як людині, що з неперервним спектром так безпосередньо не працювало, мені цікаво, там з тексту я не зовсім зрозумів, на якому етапі треба використовувати граничні умови при конкретних розрахунках у запропонованій схемі. Тобто там розв'язується в області взаємодії задача, а є асимптотика, як вона зшивається? Оце перше питання. Ну, для відповіді перше, для розв'язування інтегральних рівнянь Ліпмана Швінгера, там не потрібно додатково вводити граничні умови. Вони вже для останніх, для дискретних і неперервного спектру, вони вже введені в рівняння. Для останнього неперервного спектру ми розв'язуємо не однорідні інтегральні диференційні рівняння, а для дискретного спектру однорідні, ну, матричні рівняння. Добре, я зрозумів. Тепер друге таке побажання. Метод фазових портретів дуже наочним чином ілюструє зв'язок між квантовою та класичною механікою. Тут я хотів би відзначити, що Мар'яна оволоділа методом представлення, значить, Фока-Бергмана і фазові портрети малювала цікаві. От, певні ілюстрації наведені в дисертації, але мені здається, що загальна картина була більш повною, якби було розглянуто більше ядер, більше відповідних станів, ну, коротше, більше картинок, воно було б більш цікаво, так? І що було б, як зміняться фази портрети по мірі розширення базису? Там можна там потрей. Ну, так, цікаво. Так, ну і останнє побажання. Це те, що я вважаю, що дисертацію треба було б, ну, навести таблиці параметрів потенціалів, які використовуєте. Вона була б, так би мовити, замкнена, не треба було б там десь шукати параметри цих потенціалів. Так, дякую за зауваження. Я згодна з цим зауваженням. Було б більше. Ну, я казав, що я заздалегідь погоджуюся із відповідями. Так, що... так, дуже добре, дякуємо. Тепер ми... тепер ми переходимо до дискусії, до коментарів, виступів і таке інше. Починаємо з того, що надаємо слово науковому керівнику Нестерову Олександру Володимировичу. Прошу. Я не буду багатослівним, тому що багато дуже хороших слів було. Перепрошую, нічого не чуть.
не буду дуже багато слів, вже багато тут слів сказано. І я тільки зачитаю свій основний висновок. Отже, дисертаційна робота Сергія Кимчака відповідає всім вимогам для дисертації на ступень доктора філософії і може бути рекомендована до захисту. Це я сказав як науковий керівник. Як науковий керівник дисертантки вважаю, що рівень кваліфікації відповідає вимогам, які висуваються до здобувача наукового ступеня доктор філософії. Тобто, що я повинен сказати? Що я підтверджую, що кваліфікація на рівні. Добре, дякуємо. Тепер, хто з присутніх членів спеціалізованої вченої ради або з присутніх в Зумі, будь ласка, хто хоче висловити якісь свої погляди на дисертацію, якісь побажання, що завгодно. Будь ласка, Юля. Доброго дня, пані і панове. З великим задоволенням сьогодні, хоч і в Зумі присутня на захисті Мар'яни. Я хочу сказати, що Мар'яна довго йшла до цього захисту. Як уже згадувалося в її науковій біографії, вона прийшла до нас в інститут давно. Як ви могли зауважити, її дисертація досить різнопланова, але я вважаю, що це не недолік, а перевага, оскільки це не випадкові задачі, які поєднані якимось випадковим чином в одну роботу, а всі вони об'єднані як класом задач, які можуть бути розглянуті в рамках методів, що Мар'яна застосована. Зокрема, це задачі, які стосуються кластерів. І Мар'янина друга глава присвячена ядерним системам, двокластерним, в той час як третя глава вже вийшла на новий рівень і в рамках методу алгебраїчної версії методу резонуючих груп в рамках кластерної моделі Мар'яна почала розглядати гіперкластерні системи, гіперядра, які мають кластерну структуру. В той час як перша глава присвячена деяким додатковим дослідженням теоретичного методу, що завжди є важливим, коли метод практикується досить давно, і цікаво буває розглядати різні фундаментальні, так би мовити, питання. Протягом своєї дисертаційної роботи Мар'яна завжди і з великим ентузіазмом відносилася до роботи, цікавилася різними аспектами, що знову ж таки видно з того, що досить широка проблематика. Вона активно доповідала результати цієї дисертації, незважаючи на те, що життя всіх в Україні, Мар'яни, зокрема, дуже складне, і оскільки вона суміщає також роботу в школі. Хочу відзначити, що вона активно працювала і з молоддю, тобто ця робота дисертаційна не є чимось схоластичним якимось дослідженням. Неодноразово ми бачили школярів, які представляли на Малій академії наук роботи під керівництвом Мар'яни. Отже, вона не лише формально виконує ці дослідження в тиші свого кабінету, а і пропагує їх серед учнів своїх. Тому я безумовно вважаю, що Мар'яна заслуговує на присудження ступеня доктора філософії, що вона має відповідні кваліфікацію і що вона дуже достойно, гідно захистила цю роботу і рекомендую членам спеціалізованої вченої ради присудити її ступінь доктора філософії. Дякую. Дуже дякую. Так, хто ще? Будь ласка,
Віктор Василевський, будь ласка, вам слово. Дякую. Хвилиночку, включаю себе. Я коротенько, два слова. Перше, дисертація Мар'яни містить досить велику і необхідну кількість результатів. Вони, як от Юлія Анатольовна сказала, різнопланові, але от поєднані однією темою, це кластерна модель, точніше алгебрична версія МРДМ. Результати, звичайно, нові, оригінальні, а це саме головне. По-друге, що я хотів сказати про Мар'яну. Як ми бачимо і знаємо, життя поставило скільки перешкод для неї, хватило б на цілу роту, я думаю, і проблеми з здоров'ям, і плюс війна, плюс сім'я, двоє дітей, і наука – це майже на межі нерівності Гайзенберга. Сумісництво таких речей дуже важко робити, але от у Мар'яни це вийшло, ну і звичайно, от, незважаючи на всі ці перешкоди, вона проявляла наполегливість, цілеспрямованість і добилась отаких результатів. Тому я прошу, закликаю членів спецради проголосувати і присвоїти Мар'яні звання доктора філософії. Дякую. Дякую вам. Так. Ще в нас є. Так. Я перепрошую, мене чути, да? Чути, да? Дивіться, я хотів би тут наголосити, ну, я для себе в цій роботі виділив три пункти таких. От, по-перше, було ефективно розв'язана задача з гіперядром, а я в своїй колишній роботі, ще от в попередньому відділі, ми колись з колегами прицінювалися, так би мовити, до от чи можемо ми наші моделі застосовувати до гіперядер. І тоді я для себе відзначив, що це задача непроста. І оскільки вона тут розв'язана, я вважаю, що це дуже добре, і мене це дуже порадувало. Крім того, ну, звичайно, я хотів би побачити розв'язок цієї задачі, ну, так, для себе в чотиричастинковому наближенні. Ну, не в кластерному, ну, але то таке. Друге, що я хотів сказати. Мар'яна Дмитрівна гарно оволоділа оцим от потужним методом, який називається от алгебрична версія методу розуміючих груп. І це дуже перспективно, оскільки, ну, попереду багато розрахунків може бути. Цей метод можна застосувати багато до яких систем. От, і це дуже добре. І третє, я відзначу виступи Мар'яни Дмитрівни на різних зібраннях інституту. От, зокрема, це були семінари для аспірантів, це були боголюбівські читання. Я на них був присутній і слухав цю роботу з задоволенням. І тому я вважаю, що от за сукупністю для себе оцих от ознак, я вважаю, що Мар'яна Дмитрівна безумовно заслуговує на присудження ступеню доктора філософії. Дякую. Дякую. Є ще бажаючі? Да, будь ласка. Шановні колеги, я теж хотів би підтримати дисертацію Мар'яни Дмитрівні і її старання. Я пам'ятаю, як Мар'яна вступала в аспірантуру. Чи можете говорити? Як Мар'яна вступала в аспірантуру, як вона навчалася, доповідала на наших семінарах, є записи опубліковані на нашому YouTube-каналі. Нещодавно були боголюбовські читання в минулому році. Мар'яна Дмитрівна робила доповідь в цьому залі особисто, не по Zoom, що варто теж підкреслити в нинішніх умовах.
І ну, в цілому хотілося б побажати Мар'яні подальших успіхів, і я підтримую також, приєднуюсь до всіх з тим, щоб присвоїти, закликати всіх голосувати, присвоїти Мар'яні Дмитрівні ступінь доктора філософії. Дякую. Дуже дякую. Є ще бажаючі? Добре. Дійсно, вже більшість всього сказали, я тільки можу повторитися, але дійсно, ми слухали Мар'яну не один раз, і це було, да, і на семінарах, і на доповіді на інституті, в Ютубі є чудова лекція. І дійсно, от, ну, сьогодні були зауваження, але вони так носять з одного боку, ну, технічний характер, а частина зауважень, вони, ну, скоріше, як побажання. А те, що стосується, ну, от викладення, там, ну, от, звертали увагу, що там помилки друку є, але от коли Мар'яна розповідала, да, то дійсно так дуже систематично, от, видно, що у людини є досвід от викладати, зрозуміло, просто. Так що я підтримую от всі попередніх от виступаючих з тим, щоб от дійсно присудити це звання. Дякую. Дуже добре, дякуємо вам. Ну, можна підсумувати, що всі відгуки дуже позитивні. Я, свого боку, хочу сказати, що я перше побачив на YouTube-каналі доповідь Мар'яни на семінарах для аспірантів і наукових працівників. Ну, я мало що зрозумів, але була дійсно дуже послідовна доповідь, і я був вражений тим, тою кількістю людей, яка потім читала цю лекцію. Я теж повернувся і побачив, що дійсно там послідовно розглянути питання, ну, тих проблем, якими вона займається, і це було дуже, дуже таке вражаюче. Тобто ми підсумовуємо, що ми маємо всі позитивні відгуки від опонентів, рецензентів, від присутніх. І тоді ми переходимо до того, щоб на завершення провести відкритим голосуванням, прийняти рішення одноразової спеціалізованої ради. І ну, це рішення теж воно вже було в відкритому доступі, тому рецензенти, опоненти, голова вже знають це рішення. Я його зараз зачитаю. І ми повинні прийняти це рішення. Мабуть, що спочатку проголосувати, ні? Давайте спочатку ми проголосуємо, до правильного зауваження. І ми, пропозиція така. Ми приймаємо рішення разової спеціалізованої ради за основу. Хто за цю пропозицію, ми голосуємо. Так, значить, ми приймаємо це рішення за основу. І відповідно до протоколу засідання разової спеціалізованої вченої ради, ну, ще раз, склад спеціалізованої ради: Гарштейн, Бабенко, Гринюк, Лінько і Михайлюк. Ми маємо 5 членів спеціалізованої вченої ради, і ми голосуємо за присудження Солосі Клімчак Мар'яні Дмитрівні ступеня доктора філософії
в галузі природничі науки за спеціальністю фізика та астрономія. Голосуємо руками. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався. Тобто приймаємо одноголосно. Тоді, перш за все, дозвольте мені оголосити рішення спеціалізованої вченої ради щодо присудження Мар'яні Дмитрівні ступені доктора філософії. Спеціалізована вчена рада Інституту теоретичної фізики розглянула дисертацію Солохи-Клімчак Мар'яни на тему динаміка дво- та тричастинкових ядерних систем, трикластерних ядерних систем в мікроскопічних моделях, що подано на здобуття ступеня доктора філософії. Ця дисертація є завершеним самостійним науковим дослідженням і відповідає вимогам порядку підготовки здобувачів вищої освіти ступеня доктора філософії. Присудження степені доктора філософії проводиться спеціалізованою вченою радою закладу вищої освіти наукових установ про присудження ступеня доктора філософії, яке затвердження постановою Кабінету міністрів від 12 січня 2022 року. Другий пункт. Присудити Солосім Клімчак Мар'яні ступінь доктора філософії з галузі знань природничі науки за спеціальністю фізика та астрономія. Третє. Рішення разової спеціалізованої вченої ради затвердити і передати до служби вченого секретаря. Службі вченого секретаря підготувати наказ про видачу Солосі Клімчак Мар'яні диплома доктора філософії та додатка до нього європейського зразка. Тобто ми всі вас поздравляємо і будемо вважати, що ви цієї секунди вивчите. Дякую. Я хочу подякувати всім, хто мене підтримував всі ці роки. В першу чергу своєму найкращому у світі науковому керівнику Олександру Володимировичу, який вірив в мене навіть тоді, коли я вже сама в себе не вірила. Своєму відділу, який як для мене був ніби друга сім'я, які завжди підтримували і допомагали всім, які сьогодні, всім присутнім, які потратили час і приїхали сюди на таку визначну для мене подію, а також всім, які приєдналися онлайн по іншу сторону реального життя. Тобто я всім дуже вдячна, емоції переповнюють, тому я просто всім кажу дякую. Добре, поздравляємо. Все, дуже дякую. Я думаю, що на цьому ми закінчуємо наше засідання. І дуже дякую всім. Вітаємо ще раз. Дякуємо опонентів, рецензентів і всіх присутніх. Трансляцію завершую.